Чесні отці, шановний пане полковнику, пане перший заступник голови Львівської обласної ради, шановні пані і панове, ми насправді сьогодні є свідками унікального дійства, тому що довгий період часу Військово-морські сили України втрачали в силі, в міці, але життя поставляє все на свої місця. І сьогодні ми є свідками тих процесів, я переконаний, невідворотних процесів, коли українська армія, український народ стають міцнішими, сильнішими. І це дається силою, це дається справою кожної людини. Тому що найважливіше, щоб кожен на своєму місці, де визначив Господь Бог, де занесла доля, де оприділили люди, робив все для того, щоб ми повернули наші окуповані території. А для цього нам потрібна сильна армія, для цього нам потрібна підтримка всього цивілізованого світу. І це насправді знаково, що сьогодні на Львівському литовищі, коли ми передаємо цей гелікоптер, який справді вже декілька років лежав в розібраному вигляді, і багато людей вже давно поставили були крапку і хрест на його долі. Завдяки волонтерам, завдяки всім небайдужим людям, ми сьогодні маємо можливість передати його Військово-морським силам України. Це дуже знаково, що цей маленький гелікоптер стоїть тут на Львівському литовищі поруч з великими літаками, літаками наших партнерів і літаками організації Північно-Атлантичного оборонного альянсу, куди 76% мешканців Львівщини бачать наше майбутнє.